21 червня, квітне, починає квітнути ранній сорт ожини польської селекції Бжезіна. Це мій майбутнім буде основний сорт, так як дуже морозостійкий, витримує до 30 градусів, неукривний, ранній, смачний. От це в мене сигналки, бачимо, дуже урожайний. От з запізненням на 21 червня поки що так. Формую пагони, все-таки буду пару пагонів на зиму я укривати, щоб не ризикувати. Поки що в такому стані. Ну, доспіє вже, будемо дегустувати. І так, 20 липня вже почав достигати і навіть висипатися сорт Бжезіна. Це польський сорт, дуже ранній, це перший урожай. От у мене в тому році я посадив маленьким кущиком відводок. А основний, то ще зелений, там у тіні. От такі плоди. Це весна пізня. Я думаю, зразу після Караке Блек починає достигати сорт Бжезіна. От такі плоди. От маленький тогорічний саджанець. Я думаю, коли вступить вже повне плодоношення, то вже може набагато крупніші будуть. Отакі видовжені дещо ягоди, от уже чорні, перестигли, осипаються. Тому я вирішив зняти відео оперативно. От зараз давайте продегустуємо. Заявлено як десертний ранній сорт. До речі, єдиний сорт безшипної ожини, неукривний. От, і це рік я цю зиму я підтвердив. От, молоді отакі саджанці, чудово, вся ожина повністю вимерзла. Єдиний сорт – це Бжезіна, яка чудово перезимувала і дала там ще зелені ягоди, урожай. Ну, зараз попробуємо, значить, який це по смаку. Ягода яка. Ну да, смак просто шикарний. От ягода така ароматна, такий винний смак, дещо напоминає апачі. От, звичайно, до Караке Блек не дотягує, але кислинки практично немає. Там чуть-чуть, може, спостерігається. Такий гармонійний смак. Я кілька з'їм зараз. От так юби-юби не можу наїстися. Дуже, дуже смачна ягода. Мінусів немає. Ну, взагалі. Тобто це буде мій основний сорт. От. Для тих, хто не хоче мороки багато обробляти, укривати, от, морочитися. Хто хоче отримати гарну ягоду, урожайну. От маленький кущик був, от такий врожай. От. Так що я радив би, дуже смачна ягода, от Бжезіна.